Доброго дня. Сьогодні ми цю прес-конференцію проводимо разом з моїм колегою з Комітету з питань науки та освіти Олексієм Скрипником. Добрий день. А також заступником голови Ради молодих учених НАН України Юлією Безвершенко. Шановні колеги, спливає термін для підписання президентом закону про наукову і науково-технічну діяльність. Громадськість і, зокрема, наукова спільнота надзвичайно стурбовані тим, що поки що ми не маємо чіткої інформації про рішення, про підписання цього закону. Справа в тому, що цей великий закон сьогодні повинен розпочати реформування наукової сфери, а, зокрема, запропонувати реальні механізми якісного фінансування науки, щоб ці кошти, які ми виділяємо на науку і які, на превеликий жаль, наразі є дуже мізерними, були ще більш ефективніше використані, і для того, щоб ми змогли знайти ті засоби, як молодих науковців, як науковців, які зорієнтовані на науковий результат, не фактично спонукати виїжджати з країни, гублячи такий великий інтелектуальний ресурс, а тут зупинити і дозволити їм працювати на благо рідної країни. Сьогодні, за тими даними, які є в європейському просторі, в Україні на тисячу громадян є найменше число науковців у Європі. Сьогодні ми маємо в Україні найменше фінансування науки у Європі. Але сьогодні, якщо ми не приймемо цей закон, якщо він не буде підписаний президентом, ми, крім того, будемо консервувати цей регресивний стан наукової сфери, який ми маємо на даний момент. Тому хочемо навести сьогодні низку аргументів про необхідність невідкладного підписання закону про наукову і науково-технічну діяльність президентом України. Хотілося б скептикам, які вважають, що цей закон консервує ситуацію, зберігаючи, наприклад, Національну академію наук і галузеві академії наук як самоврядні інституції, що цей закон презентує цифри фінансування як 1,7 ВВП на науку, так як це було у чинному законі, і ще цілу низку норм, які були у чинному законі. Хотілося б сказати, що цей закон в першу чергу презентує нові механізми розподілу фінансування за новими критеріями, які практикуються в цивілізованих провідних країнах. Цей закон міняє систему управління наукою, де ми спонукаємо наукові інституції працювати на пріоритети, визначені державою. Цей закон вказує на необхідність результативності досліджень для отримання подальшого фінансування. Цей закон демократизує управління в самих академіях і робить їх більш підзвітними суспільству. Тому насправді закон презентує нові механізми, які здатні створити системні зміни. Ми також повинні пам'ятати, що ми не приходимо руйнувати. Нам потрібно трансформувати сферу так, щоб вона працювала в цивілізований спосіб. Тому сьогодні закликаємо ще раз і ще раз. Вся наукова спільнота і ті люди, які розуміють, що розвиток економіки базується на інноваційній компоненті, яка є якраз і наслідком, і похідною від розвитку науки в країні, всі очікують, чи будуть запущені ці нові механізми, презентовані в законі, чи в разі непідписання закону буде продовжуватися деградація науки